Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7V. Нас часто запитують, як правильно зберігати pH-метри. Зберігання pH-метрів – це зберігання їх електродів. Для того, щоб ви не дивились відео до кінця, коротка відповідь. pH-електрод в жодному разі не можна зберігати насухо або у чистій воді. Деталі дивіться далі. Ми зібрали декілька зразків pH-електродів. Побутує міф, що pH-електрод можна зберігати насухо. Це було правдою для старих електродів із товстим вимірювальним склом. Ось приклад такого електрода радянського. Їх дійсно офіційно можна було сушити, а потім вимочувати заново у буферному розчині, і вони працювали далі. У всіх сучасних електродах вимірювальне скло є тоненьким і не переживає пересихання. Вся ось ця кулька або воно може бути іншої форми, має бути завжди постійно мокрою. Як тільки вона пересохне, характеристики електрода погіршаться. Але це навіть не головна причина, чому потрібно зберігати електроди в спеціальному розчині. Головна причина полягає в тому, що абсолютна більшість електродів, які зараз виробляються, є комбінованими. В них всередині є як pH-електрод, так і електрод порівняння. Ось приклад герметичного гелевого електрода. В його електроді порівняння, бачите, знаходиться гель. Він дуже в'язкий, він не переливається при нахилянні електродів. Цей внутрішній гель містить розчин хлориду калію, насичений за сріблом, з досить високою іонною силою. Це дуже солоний розчин. І через ось ці електролітні ключі, ось тут їх два пластикових, вони виходять торцем сюди, ось видно два отвори. Через ось ці електролітні ключі замикається електричне коло при вимірюванні. Якщо залити у флакончик для зберігання чисту воду, то всередині є сольовий розчин, зовні чиста вода. Внаслідок осмосу вода пробуватиме проникати всередину і змінювати склад внутрішнього електроліта, що погано позначається на характеристиках електрода. Якщо ж рідини у флакончику недостатньо і скло не занурене, то особливо це важливо для гелевих електродів. Внутрішня рідина, навпаки, починає виходити через електролітний ключ, підсихати, можуть утворитися навіть кристали. Поки ця ситуація не критична, можна змити водою та розмочити електрод, він працюватиме. Але в будь-якому випадку при зберіганні всередині має бути теж сольовий розчин. У більшості ось таких ручних pH-метрів електрод також гелевий, тобто він влаштований так само, як ось цей електрод. В електроді порівняння є гель. Ви бачите, окрім вимірювального скла, ще електролітний ключ. Через цей електролітний ключ, по можливості, не має відбуватись осмосу. Відповідно, всередині розчин з високою іонною силою, з великою кількістю хлориду калію. Значить, і зовні має бути розчин з високою іонною силою, з великою кількістю хлориду калію. Ще раз наголошуємо, гелеві електроди особливо чутливі до неправильного зберігання. Гель може висохнути або втратити свої властивості. Це приклад скляного електрода. В нього дещо інакше влаштований електролітний ключ, він керамічний і знаходиться збоку, ось він. Всередині рідкий розчин, який, тим не менш, все одно містить 3 моля на літр хлориду калію, насиченого за сріблом. Такі електроди менш чутливі до неправильного зберігання, але знову ж таки, від електролітного ключа вниз повністю все має бути занурене у рідину, яка має містити велику кількість хлориду калію, не менше 3 моль на літр. Звертаємо вашу увагу на те, що частина електродів робиться виробником зі спеціальним електролітним ключем з іншим розміром пор, і такі електроди можна перезаряджати. В них відкривається і закривається спеціальний отвір. В такому випадку при вимірюванні і при калібруванні електрод обов'язково має бути відкритим. Під власною вагою внутрішній електроліт з електрода порівняння через електролітний ключ має потрапляти у зразок. Його туди потрапляють дуже малі об'єми, якісь мікролітри, але це додатково захищає електролітний ключ від забруднення. І внутрішній розчин, відповідно, теж від забруднення, оскільки існує певна течія зсередини назовні. При зберіганні ви обов'язково закриваєте цей отвір, інакше внутрішня рідина почне висихати, і флакон має бути заповнений спеціальним розчином. Крім цього, чутливий шар pH-чутливого скла, ось ця, власне, кулька, при зберіганні бажано, щоб була у слабкокислих умовах. Відповідно, воду не можна використовувати в жодному разі. Розчин хлориду калію від 3 до 4 моль на літр використовувати можна.
ще краще використовувати розчинку редукалію, який є трохи підкисленим. Тоді строк зберігання вашого електрода буде найбільшим. Такий розчин можна виготовити самому, але значно простіше і зручніше придбати його готовим, він завжди є в наявності в нашому маркеті. Також звертаємо вашу увагу на те, що через електролітний ключ розчини у флаконі та в електроді завжди зв'язані між собою. Тому склад розчину для зберігання з часом може потихеньку змінюватись. Тому варто розчин для зберігання періодично замінювати, навіть якщо немає жодних візуальних змін. І обов'язково треба промити електрод, промити флакон і замінити розчин для зберігання, якщо в ньому з'явилось помутніння, кристали, інші ознаки, що з розчином щось не гаразд. На ринку зараз існує єдине виключення – це електроди від японського виробника Хоріба серія Лаква. Це pH-електрод, в якого всередині гель, і його електролітний ключ та pH-скло можна сушити. Такий електрод зберігається герметично закритим власною кришкою, але сухим. Можна залишити декілька крапель води, але повністю заповнювати цей об'єм розчином для зберігання не потрібно. Електрод можна зберігати майже насухо. Це єдині прилади, для яких виробник офіційно декларує таку можливість. Абсолютна більшість як ручних pH-метрів, так і pH-метрів з виносними електродами передбачають зберігання електрода у спеціальному розчині з високою іонною силою та дещо підкисленому. Сподіваємось, після цього відео ви зберігатимете електроди правильно, що подовжить строк їхньої служби. Якщо у вас залишились якісь запитання або ваш електрод вийшов з ладу, звертайтесь до наших менеджерів телефоном або електронною поштою. Ми проводимо також сервісне обслуговування проданих нами товарів. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, до побачення!